Чернігівські школи допомагатиме відновлювати благодійний фонд «Saved». Його створили екс-міністерка освіти Ганна Новосад спільно із громадською організацією «Go Global». Фонд залучатиме кошти з-за кордону, щоб відбудовувати зруйновані та пошкоджені російською армією заклади освіти в Україні. Почнуть з Чернігова, де з 34 шкіл 25 зазнали серйозних ушкоджень, а дві повністю зруйновано. Ми оцінили за підтримки фінського посольства частину шкіл, це 13 шкіл. Зараз ми розпочинаємо оцінку решти шкіл, а також садочків та пошкоджених закладів професійно-технічної освіти, тому що в Чернігові 5 з 5 пошкоджені. І вже за кілька тижнів ми будемо мати ці кошториси по кожному окремому закладу, і тоді можна буде звести таку загальну цілісну картинку. Багато речей вже ремонтуються і переводяться до ладу паралельно з процесом оцінки в інших школах. Чернігівська школа номер 20 також постраждала під час бойових дій. 6 березня сюди під вікна кабінету початкової школи прилетів снаряд. Нині тут завершується ремонт та встановлено нові вікна. Згодом ремонтуватимуть пошкоджені меблі. На відновлення цього класу зібрала кошти Ганна Новосад. Мені вдалося зібрати з допомогою десятків невеличких донатів, які присилали люди, в тому числі люди з Чернігова, трішки більше 140 тисяч гривень. На 20-ту школу Ганна Новосад збирала особисто. Проте, каже, надалі благодійний фонд використовуватиме це як приклад успішної допомоги навчальному закладу. За її словами, створення фонду дасть можливість залучати більше закордонних благодійників. Це надзвичайно важливий фінансовий інструмент для збору коштів за кордоном, так, тому що за кордоном немає такого, що сотні тисяч людей скидаються тобі на приват-картку, як це є у нас в Україні. Тому нам потрібно було мати такі чіткі рахунки юридичну особу для того, щоб реєзити кошти серед іноземців.